Мабуть, як і більшість, як переважна більшість тодішніх родин польських мали тяжку долю. Тяжку долю, бо фактично Ян Ясєльський мав ще брата, казали на нього Дизьо, що правда був записаний як Діонізій Ясєльський. Вони разом ще не закінчилася Перша світова, вони виїхали на заробки, так звані, на заробітки. Тоді дуже багато виїжджало. Виїхали до Штатів, до Стану Зіночених. Ну і Дизьо там лишився. Ян заробив трохи грошей, вернувся сюди на ці так звані Креси Всходні, і з цими грошима вибудував собі добру хату. Люди її ще пам'ятають під мідною бляхою. Вона була. Недовго бавилися в цій хаті, бо там, звідки вони виводилися, а це Хмельницька область, фактично на прикордонні жили між Волинню а радянською Україною. Село таке було навіть важко то назвати селом. Фольварк Надишень вибудовує там величеньку цю хату під мідною бляхою. Мали велику родину. Ну і приходить радянська влада після 21-го року і фактично нашого Яна Ясєльського оголошують як кулака або куркуля. Ну і висилають їх всіх бабця казала, що хіба до Сімипалатинська. Їдуть вони фактично всі, окрім вдалося лишити лише тут, на цих теренах, мою бабцю, Вікусю, як на неї казали, Вікторія. Дуже молодою вдалося її, як то кажуть, одружити за мого дідушку. Для неї фактично на той час було заледво 16 років. Вдалося ще бабці, бо бабця пам'ятає, як ходила, бо тримали їх. Такий був якби арешт. В Славуті їх тримали, здається, в тому арешті цілу родину перед відправкою на це заслання. Вдалося для неї ще наймолодшого брата забрати до себе. Бабця Вікуся каже, що як прийшла їх одвідати, принесла якийсь там невеличкий клуночок, бо ну, так як казав, що велика сім'я, і вони там сиділи, чекали на цю відправку, то це Яник собі. Його навіть не закривали разом з ними. Він собі десь там бавився в коридорі і то сидів біля цих грат, де ціла родина Ясельських сиділа, чекала на відправку. Якимись там чудами, не чудами вдалося бабці Вікусі Яника забрати з собою. І так він і з бабцею, і з моїм тоді вже дідушкою і чоловіком Вікусі, як то кажуть, ріс.